Згідно з даними моніторингу, епідеміологічна ситуація щодо захворюваності на ГРВІ на Мукачівщині за останні два тижні різко ускладнилася. Якщо з 2 по 8 грудня по місту було зареєстровано 494 випадки захворювання, то з 9 по 15 грудня їх уже було 980. Захворюваність як в місті, так і по Мукачівському району перевищила епідемічний поріг і набагато. По місті на сьогоднішній день епідпоріг перевищений на 147,8%, по району на 126,7%. Лікувально-профілактичні установи як міста, так і району надають інформацію щодо кількості захворювань. До минулого тижня повідомляли щотижнево. Однак з різким підйомом епідпорогу інформують щоденно. Хоча кількість хворих і набагато більша, зазначають експерти, велика кількість наших громадян до лікарів по допомогу просто не звертаються або лише у крайньому випадку. Якщо хворію, то я лікуюся народними средствами. Прогріваюсь, малина, мед. То, коли вже дуже приспічить, так температура, то вже мусите до врача, а так в основному народним методом. Я п'ю чай гарячий і все, молоко з сметану, і брову мажу, покладу, і все добре. Маліна, каліна. Маліна, вітамін С, лимон. Септифрил такое вот мелко, а вот эти чаи всякие нет. Ну, а от антибіотики? Ні, антибіотики нет. Антибіотики. Тим не менше, кількість хворих продовжує зростати. І вже з цього тижня епідеміологи навіть пропонували закривати навчальні заклади Мукачівщини на карантин. З даної епідситуації, то, що я вам сказав, нами підготовлені інформації, це було у п'ятницю, як у міську владу, так і у райдержадміністрації, про необхідність призупинення роботи навчально-виховних закладів як міста, так і району. Аби запровадити карантин у навчальних закладах, необхідний показник у 20% хворих. Карантин вже ввели у декількох школах району – Ракошинський та Побовищанський. У місті вже є декілька шкіл, де ця цифра коливається від 19,5% до 19,8%. І вони продовжують працювати. Рішення про їх закриття має ухвалити міськвиконком.